Потребують ремонту. 11 закладів освіти на Кіровоградщині пошкодили росіяни після повномасштабного вторгнення. Загальна сума збитків складає 143 мільйони гривень. Про це поінформували в Департаменті освіти та науки Кіровоградської військової адміністрації. Найбільших руйнувань на 140 мільйонів гривень зазнала льотна академія в Кропивницькому, яку окупанти атакували ракетами торік, 28 липня. Також ворог пошкодив по два освітніх заклади в Суботцях, Долинській, Світловодську, Онуфріївці та Побузькій громаді. Там ударною хвилею повибивало вікна та понівечило дахи. Працюємо над усуненням тих пошкоджень, які є на сьогодні, зокрема по Долинській громаді, вони повністю усунені, по решті громад, де є незначними, також. Разом з тим, ви вже чули про те, що формується програма відновлення України в цілому і Кіровоградської області, зокрема, тому ці всі заклади, вони, звичайно, будуть в рамках цієї програми розглядатися.